відбулася обласна науково-практична конференція, ініційована обласним медичним центром здоров'я та спортивної медицини, благодійним фондом «Нехай твоє серце б'ється» та Житомирським інститутом медсестринства. Тут обговорювали проблеми паліативної та хоспісної допомоги. Паліативна допомога – це підтримка тяжкохворих, яких уже не можна повернути до життя. Для України ця проблема дуже актуальна. Тільки в нашій області щороку втрачаємо більше 2000 наших земляків через онко. А перше місце за кількістю смертей займають серцево-судинні захворювання. Тут опіка і співчуття рідних допомагають мало. Потрібно, щоб поряд був лікар, котрий зніме біль і полегшить дихання. В наші роки склалася така демографічна ситуація в Україні. Це в першу чергу постаріння населення. Постаріння населення, збільшення захворюваності і смертності від злоякісних новонутворень, збільшення смертності від ускладнень хронічних захворювань, таких як цукровий діабет, неврологічні захворювання. Також катастрофічна ситуація з боку туберкульозу. Ми перше місце зараз займаємо по захворюваності і саме гірше по смертності від туберкульозу. Зростає кількість захворювань на СНІД і ВІЛ. Крім того, така склалася ситуація, що протягом 2014-2016 року в Україні зросла кількість поранених і інкурабельних бійців і постраждалих від зони АТО, що само собою обумовлення зростання смертності, і в Україні зараз майже найвища смертність в Україні. Це все говорить про те, що рано чи пізно і зараз ми стикаємося з проблемою паліативної саме хосписної медицини, тобто допомоги людям в термінальних стадіях захворювання. Проблеми дуже суттєві. В Україні зараз існує 7 хосписів, приблизно трошки більше 1000 ліжкомісць на всю Україну. Хоча потреба в хосписній допомозі в Україні зараз враховується 560 тисяч людей, щорічно потребують цієї хосписної допомоги. В Житомирській області, можна сказати, зараз налічується основний контингент хворих, яким надається паліативна хосписна допомога, це є хворі онкологічні. Зараз в області приблизно більше 28 тисяч хворих на злоякісне новоутворення. Щорічно помирає від онкології 2,5 тисячі людей. Приблизно стільки ж і діагностується. Тобто потреба в паліативних ліжках в області приблизно 4-5 тисяч в рік. Зараз в області існує тільки один заклад надання паліативної допомоги. Це заклад хоспіс Святої Олени Братства, який знаходиться в місті Коростені. Він розрахований на 20 ліжок, де зараз отримують лікування оці наші хворі. Хоча там не тільки паліативні хворі лежать, там лежать і хворі з психічними розладами і таке інше. Зараз наразі стоїть питання про створення такого закладу надання медичної допомоги в місті Житомирі. Є плани, розроблена документація проєктна, і я думаю, що все ж таки в 2017 році, в наступному році, через рік вже буде і такий заклад хоспіс в місті Житомирі. Він буде розрахований на 30 ліжкомісць. В принципі, цього для міста Житомира буде достатньо. Ось, і будемо надавати таку допомогу, і медичну допомогу, і психологічну, і духовну допомогу, і соціальну допомогу. Тому що паліативна допомога – це є комплекс таких послуг, які і включає в собі і медичний аспект, і психологічний аспект, і соціальний аспект, тому що більшість все ж таки будуть люди похилого віку, і духовний аспект, має бути і конфесія, і таке інше.
Україна займає п'яте місце по онкозахворюванню. Також у нас існує проблема з розповсюдженням епідемії ВІЛ-СНІДу, яка призводить також до обмеженого терміну життя людей, які хворіють на дану хворобу. Паліативна допомога дуже потрібна, але, на жаль, у нас є ряд проблем з її наданням. Якщо ми говоримо про нашу Житомирську область, на її теренах працює лише один хоспіс Святої Єлени, який має лише 20 ліжок і знаходиться в місті Коростень. Це не покриває потреб нашої області. Якщо ми говоримо про дитячу паліативну допомогу, вона відсутня взагалі не лише у нас в області, але майже в усій Україні, бо у нас є лише один дитячий хоспіс, який знаходиться в Івано-Франківській області. Потреба є велика, тому наша сьогоднішня прес-конференція та взагалі компанія «Подаруй шанс», яка з сьогоднішнього дня ми підпишемо спільно з партнерами положення, впроваджуватиметься щорічно, спрямована на підняття даного питання, на об'єднання зусиль усіх небайдужих партнерів, представників влади, громадськості для започаткування перших кроків, для того, щоб ця паліативна допомога починала діяти, реалізовуватися, впроваджуватися у нас в області. Паліативна допомога у процесі лікування хворих на туберкульоз займає основне із основних місць. Чому я так говорю? Я говорю тому так, що елементи паліативної допомоги, по суті, починаються уже з початку лікування самого хворого. Інколи є випадки, коли хворі виявляються в вкрай занедбаному стані. І тому для того, щоб хворий міг витримати етіотропну терапію, тобто лікування протитуберкульозними препаратами, ми повинні давати йому так звану симптоматичну, патогенетичну терапію, дезінтоксикаційну терапію, а це є саме елементи паліативної допомоги. Чому важлива паліативна допомога на сучасному етапі? Тому що надзвичайно багато ми зараз виявляємо хворих на хіміорезистентний туберкульоз. Це хворі, які хворіють на туберкульоз, заражені паличками, які нечутливі до протитуберкульозних препаратів. І внаслідок того, що у нас немає препаратів, якими можемо ми їх лікувати, хворим зразу не призначається протитуберкульозна терапія, а призначається паліативна терапія. Тобто хворому призначається дезінтоксикаційна терапія. Якщо виникає больовий синдром, даємо знеболюючі. Якщо виникає задуха, даємо препарати, які покращують дихання. Якщо виникає серцева недостатність, даємо препарати, які покращують серцеву діяльність хворих. Звичайно, проблема велика. Чому? Тому що хворі на туберкульоз – це особливі хворі. Це хворі, 60-70% з них – це хворі із асоціальних елементів, і вони не завжди хочуть лікуватися. І такі хворі є ще, поки мають сили, вони живуть вдома, ходять в магазини. І ми не маємо якихось правових важелів для того, щоб його госпіталізувати. Хоча ці хворі повинні перебувати, по суті, довічно у протитуберкульозному закладі. Вже після того, якщо ми йому не призначаємо терапію. Крім того, яка ще проблема? Є проблема те, що хворіють на туберкульоз у поєднанні з ВІЛ-інфекцією. Це також надзвичайно велика проблема, і ці хворі надзвичайно важко піддаються протитуберкульозній терапії і антиретровірусній терапії. І навіть в процесі лікування у хворих виникають такі симптоми, що ми мусимо надавати ту ж саму терапію, елементи паліативної терапії. Є випадки, коли хворих вже надзвичайно не можуть переносити протитуберкульозну терапію, АРТ-терапію, і відміняється ця терапія, і хворих переводять тільки на паліативне лікування. Особливо, звичайно, з тих хворих, що помирають в Житомирській області, 30% помирають в домашніх умовах. Хоча це не повинно бути. І не завжди надати якісну якусь медичну допомогу хворим цим неможливо надати в домашніх умовах. Це, як правило, хворі, яких є все-таки якісь родичі, брат, сестра, жінка, мати, вони можуть за ним доглядати. В основному ці хворі помирають у нас, 70% помирають у нас.
проблеми, які є у нас в протитуберкульозному диспансері, тому що паліативна допомога, вона передбачає не тільки надання медичної допомоги, вона передбачає і допомогу психолога, допомогу соціальних працівників, допомога і самим родичам, які приходять до цього хворого. Цього поки що у нас немає, тому що є кадрові проблеми, не завжди люди хочуть йти працювати у інфекційне відділення протитуберкульозних закладів. Те, що проблема паліативної і хоспісної допомоги таки є, констатують навіть урядовці. І кажуть, що готові змінити ситуацію на краще. Але ж нема відповідно підготовлених спеціалістів для догляду тяжкохворих. Чи справді це так? Питання не зрушується вже багато років. Ми більше 10 років, як розробили і типовий проект, і штатний розпис, і устаткування. І нам 10 років влада обіцяє, що створить хоч єдиний центр паліативної хосписної медицини в місті Житомирі. Це один із небагатьох обласних центрів, який на сьогоднішній день, на жаль, ще немає центру паліативної хосписної допомоги. Хоча ви ж розумієте, що паліативна допомога – це допомога не самим тільки хворим, а й родичам в першу чергу. І комплекс тут надзвичайно великий – від медичних аспектів до соціальних, до побутових, до релігійних і таке інше. І хотілося відмітити, що, на жаль, останнім часом не всі розуміють правильність паліативної хосписної допомоги. Тому що паліативна хосписна допомога, в першу чергу, це допомога хворим в термінальній стадії перебігу захворювання. І коли говорять, що у нас там 3-4 роки, рік лежить паліативний хворий, це не є паліативні хворі, це підміна понять. Тому що паліативний хворий – це в термінальній стадії. Термінальний – це яка? Це стадія завершення, скажімо так, коли ми не можемо вже нічого змінити. Ми тільки зможемо йому надати якість перебування, покращити на цьому світі і максимум знеболити і симптоматичне лікування. Тобто це термін тривалості максимум до 6 місяців. І коли сьогодні, навіть колеги говорять, що там рік, 4 роки, ми перетворили центри хоспісу, ми перетворили в доми престарілих з доглядом. Цього не можна робити, тому що хосписні – це зовершенно другі люди і потребують зовсім других підходів, європейських підходів щодо лікування. Максимум термін 6 місяців, ну до 9. Чому в цьому залі ми писали? Тому що це один із таких залів, де саме студенти відпрацьовують практичні навички з реанімаційних термінових станів. Штучна вентиляція, масаж серця. І от якраз ці муляжі, що і до дітей, і до дорослих дає можливість практично навчити студентів. Говорили, що нема кадрів і нема кому надавати. Ми готові сьогодні проводити навчання спеціалістів з паліативної хосписної допомоги. У нас розроблені всі плани, робочі програми і таке інше. На жаль, нема заявок, тому що в області тільки всього один хоспіс Святої Єлени в Коростені, який пані Буслаєва створила давним-давно. І потім перейшла під керівництво Червоного Хреста. На жаль, проблема не вирішується, перспективна проблема. І ми надіємося, що можливо, достукаємося ми всі разом до керівництва нашого міста, принаймні, щоб створили такий хоспіс